Голові Тернопільської обласної ради. П'ятикілометрова відстань між закладами, ризик втрати приміщення в центрі Тернополя та скорочення працівників. Так пояснюють своє небажання об'єднуватися з обласною дитячою лікарнею працівники обласного перинатального центру «Мати і дитина». Вони звернулися до комісії з питань законності обласної ради з проханням не реорганізовувати медзаклад. Присутньо троє з п'яти членів постійної комісії. Є кворум для того, щоб розпочати засідання. Під час засідання заслухали працівників перинатального центру. Кожен з них розповів, чому вважає об'єднання двох закладів недоцільним. У нас відбулися збори трудового колективу, на який була запрошена начальник департаменту охорони здоров'я, і яка довела до нашого відома, що наш заклад є спроможний. Ми стільки заробляємо, що ми, по суті, не викликаємо ніяких потреб в ніякій реорганізації. Тому виникає питання, в зв'язку з чим нас об'єднувати. Ольга Маркіяніна нам задекларувала, що у нас діти будуть народжуватися і переводитися на наступні етапи в обласну дитячу лікарню. Я би дуже хотіла, щоб хтось з адміністрації колись сів з нами в нашу машину з нашим балоном холодного кисню і проїхав в центр міста в обласну дитячу лікарню 20 хвилин, 25 хвилин. І цих 20 хвилин може поставити хрест на всьому нашому лікуванні місяць-півтора. У нас працює 350 чоловік. Якщо це буде реорганізація, це десь приблизно 50% повинно кудись працевлаштувати. Я думаю, що в наш час, період війни, не буде місця для працевлаштування. Представники обласного департаменту охорони здоров'я на засідання не прийшли, тому обговорення відбулося без них. Не було й представників дитячої лікарні. Голова постійної комісії облради з питань законності Олег Сиротюк розповів, яке рішення прийняли. Ми підтримали трудовий колектив. Ми вважаємо, що немає аргументів, не озвучені аргументи з приводу можливого об'єднання перинатального центру з обласною дитячою лікарнею. А якщо немає аргументів, то це рішення не має права на життя, не має перспективи. І я вже говорив на засіданні комісії, що з цього приводу не лише департамент охорони здоров'я, не лише Міністерство охорони здоров'я буде приймати рішення, а й депутати обласної ради, які лише в сесійному порядку можуть прийняти питання щодо організації чи об'єднання таких відповідних установ. Рішення направили головам обласної ради та обласної військової адміністрації, департаменту охорони здоров'я та Міністерству охорони здоров'я, каже Олег Сиротюк. Нагадаю, 4 квітня цього року робоча група обласної ради дала пропозицію об'єднати обласний перинатальний центр і обласну дитячу лікарню. 7 червня працівники перинатального центру вийшли на мирну акцію проти об'єднання. Тоді з ними зустрілася директорка обласного департаменту охорони здоров'я Ольга Ярмоленко. Вона розповіла, що діяли відповідно до постанови Кабміну. Ніхто вас не звільнить, ви з цього приміщення не підете. Яку ви надавали медичну послугу, таку і будете надавати. Богдана Савицька, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопіль.